Вітаю вас, любі друзі, на першому кулінарному. Сьогодні в ефірі програма «Кулінарний дует». І у нас в гостях група «Aesthetic Education», точніше, один з учасників команди – це Юрій Хусточка. Будь ласка, ваші оплески. Юрчик, прошу до студії. Дай Боже щастя, здоров'я, всіх благ, честь, файно. Добрий день. Юрочка, скажи, будь ласка, ми сьогодні готуємо що? Ми готуємо вегетаріанські страви, такі як рис і салат. Тобто різну їду, але вегетаріанську. Так. Скажу тобі, що твоє місце – це на моєму місці, ти маєш стати біля цієї дощечки. Я тобі допомагатиму максимально там, різними різаннями, ножами і так далі. Подібне. Прошу стати біля дощечки. Чудова дощечка. В свою чергу я дістаю красивий, а де ж він є? Є. Для того, щоб не забризкати тебе якимись там маслами чи чимось тим, що буде варитися, жаритися, смажитися, мусимо брати такий. Цей. Ну, дівчатам я зав'язую сам, а в даному випадку... А як? Чесно кажучи, я ніколи не зав'язую, ну, а ти спереду чи ззаду? А, немає значення, я тобі зручніше. Окей, щоб, я тобі зроблю. Щоб думало, що воно не впало, саме головне. Гарний бантик. Є. Отож, бо, любі мої друзі, готуємося, беремо з ручку в папір і записуємо через те, що 100% ви за нами не встигнете. Юрчик, що тобі подати в першу чергу? Я думаю, ніж, щоб щось краяти, щоб зрізати. Ну, я думаю, спершу треба поставити рис варитися. Логічно. І так, ми беремо два пакетика рису. Я надіюсь, два enough вистачить, правильно? Два enough. Так, я беру заздалегідь скипячену воду через те, що так буде швидше просто. Наливаємо, щоб покрило це все. Опа, щоб покрило водою. Юр, його треба покрити повністю водою? Ну, не має значення, так, достатньо. Так, добре. Так, ну тоді треба починати. Давай запалимо, як кажуть, ватру у нас. Електрична чи газова? Яку ти більше? Ну, давай, хай буде, напевно, на електричній, воно просто швидше буде кип'ятитися. Спробуємо запалити. Єс. І так, рис нас готується. Я тобі подаю великий, красивий ніж. Скажу тобі чесно, це мій улюблений ніж, ним дуже зручно різати. Так. Сам дістаю трошки менший і сам дістаю зразу дощечку, яка є так само спеціально вивчена. Починаємо, поки рис вариться, розпочинаємо з того, що ти починаєш різати цвітну капусту. І морку. Фактично, ці морку два треба продукти... терти чи різати? Можна і порізати, можна потерти. Як краще? В принципі, і цвітна капуста, і морква, вони готуються приблизно один час. Так. Тому їх треба якось паралельно, одночасно приготувати до того, щоб кинути. Я думаю, що все-таки цвітна капуста трошечки швидше приготується, як морква, тому морку краще, напевно, потерти. Якщо потерти, то однаково, а якщо порізати, то буде довше. Згідний, тоді будемо терти, а що ж? Добре, я тоді поламаю цвітну капусту, тому що її краще робити вручну. Без ножа. Так, Юрчик, розкажи, поки що ми готуємо, то ти можеш відразу це, я можу це відразу кидати сюди, чи... Ти хочеш цілу чи хочеш порізати? Ні, я хочу поламати її на маленькі шматочки. Так, і зразу, давай, я тобі дам зараз... Тоді краще, може, якусь мисочку? Я тобі дам мисочку, так, я тобі дам мисочку. І, можливо, запалю вогонь на плитці, щоб вона нагрілася, сковорідка. Яка нам треба, велика чи мала? Велика. Велика. Поки що маленьку сковорідку ми переносимо направо, а цю, що більшеньку, ми спробуємо все-таки, як кажуть, запалити. Ну, Юрчик, розказуй, які там у вас плани, що там у вас вийшло, що було? Що є? Що треба? Треба все, звичайно. Ну, музикантам багато що треба. Що кажеш, я думаю, що краще не починати цю тему. Якщо тобі починати... реально, що є на сьогоднішній день? Скажи, будь ласка. Що є? Ну, є... Є якийсь новий альбом у нас? Є у нас нове якесь відео? Є нове відео, яке зроблено... знято на мою фотокамеру. Супер. І, в принципі, я можу сказати, ми за останні там пару років всі почали розвиватись в різних напрямках творчої діяльності, не тільки музичної. Угу. І, власне кажучи, от я там з своєю найближчою подругою. Так. Ми опанували деякі комп'ютерні програми. Якісь цікаві, так? Так, пов'язані з відео. Надзвичайні чи звичайні? Звичайні. Звичайні. І як могли, в принципі, це змонтували, а в якийсь момент... зрозуміли, що нам не вистачає режисерського досвіду, і ми долучили Ігоря Стеколенка, який нам допоміг домонтувати це. Це один з братів, так? Так. І я побачив, що, в принципі, от режисерський досвід – це важливо. Дуже важливо. Тому що він, в принципі, він знає, що має вийти в кінці. От це як ми зараз… От я маю рецепт страви, я знаю, що має вийти в кінці. І я, виходячи з цього, я щось роблю. Коли ми почали монтувати відео, я не знав, що має бути в кінці. Тому ми зайшли в тупі. А він знає, в цьому є відмінність людини з досвідом від
людини з бажанням. І ват Ігоркові. Ігор, привіт. Передай вітання. Ігор, так, да, привіт. Я сподіваюся, що ми ще намонтуємо з тобою. Не одну роботу. Зрозуміло. Ось я, в принципі, тут вже не... Дійшли слухи, Юра, що ви були в Індії чи в Африці, чи де ви були? В Індії, в Індії. Цікаво. Щось цікаве, які цікаві моменти, розкажи. Ну, оскільки в нас кулінарна програма, то я можу сказати, що, наприклад, от страва, яку ми готуємо, рис, це вона, по суті, індійська. Я великий фанат індійської кухні. Угу. І я там в Індії вже був 3 рази, і фактично завжди я там вживаю одні ті самі страви, тому що, чесно кажучи, жити без них вже не можу. Зрозумів. Але їздили чітко відпочивати, чи щось з роботою пов'язано? З роботою пов'язано. Паралельно, так? Ну і відпочинок, звичайно, так само. Відпочинок, так, в нас мав би бути. Ми коли приїхали туди працювати, ми зрозуміли, що поки ми трошки не відпочинемо, працювати не почнемо. Тому спочатку просто всі проігнорували роботу. Роботу, так. Юра, перепрошую, приведу тебе морку туди. Ну, небагато? Чи добре? Нормально, чим більше, тим краще. Згідний. Морква – це корисно, смачно і доречно. Ну ось. Ну, повідпочивала, потім попрацювала там. Угу. Зроблю менше, Юра, зараз. Така, насправді, коли я готую, як правило, я це роблю мовчки. Я розумію, що я зараз... Ні, я не до того, що ми... Просто додаткова складність. Так. Я трошки забуваю, випадаю з ритму. Так що, якщо буде щось... Не то сказано, то... Ні, якщо в кінці буде не дуже смачно, то... Значить, нас змішало те, що ми розмовляли, я зрозумів. Закидаємо це в сковорідку, я так думаю. Так. О, бачиш, як гарно розігрілося? І фартушок тобі доречний. Бо якби його не було, то могло б набризкати тобі на сорочку чи на штани. Ну, і треба трошки сюди додати води. Водички, окей. Причому не є зараз? Щоб вона була трошки, ну, щоб ця суміш була протушена, а не просмажена більше. Скажеш гол? Що? Окей. І ми можемо ще це все і накрити. Мило. Щоб водичка ця не втікала далеко. Хай буде так. Поки це смажиться, це вариться, я думаю, легесенько поріжемо гриби. Да. Що ми робимо сьогодні з авокадо? Салат. До речі, дуже сильно люблю авокадо. Ну, авокадо – це… Якось його називають, якась груша. Не пам'ятаю, якась груша. Чи то панська груша, чи то панські яйця, не пам'ятаю, серйозно, це таке похоже було. Вроді, якась груша, не знаю. Отже, сьогодні у нас авокадо є. Так, авокадо. Авокадо – це один з рекордсменів з овочів по кількості вітамінів. Супер. Тому не дарма я його люблю. Причому мені ніхто про це не казав, що його треба їсти, але сам по собі смак мені дуже подобається. Нагадує мені, знаєш, що коли в дитинстві зривали ще зелені горіхи, які можна було, пам'ятаєш, так розколоти ножем і пізніше вирізаєш серединку, шкірку знімаєш цю жовту чи білу. Жовту, да. І от і смак пальці, цього горіха, потім пальці так, чорні пальці. Спочатку жовті, потім чорні. Так. І власне смак цього горіха дуже мені нагадує авокадо, або навпаки, авокадо нагадує мені смак того горіха, про який ще ми розказували. Хочете попросити почистити авокадо від шкірки? Є. Не розрізаючи просто так, як яблуко, так? Ні, ну можна так, як яблуко. А пізніше розрізати? Взагалі, хороший авокадо – це коли ти без ножа його чистиш. Тобто береш, ну так, шкірки. Тягнеш, і вона сама відпадає. Слухай, може, на музику спробуємо, дивися. Надріжемо і потягнемо. Ага. Ну це, не на жаль, тут то було, кажуть у нас. Авокадо – це не український овоч. Так. Це, звідки, до речі, авокадо? Не можу сказати, якась Бразилія, певно. Чи Африка, чи Мадагаскар. Може, Туреччина, хто знає. Who knows? Ну, в будь-якому випадку, це не українська. Ну, саме час сюди закинути деякі приправи, які будуть так само тушитися. Причому, заміть, будь ласка, наш рис починає кипіти трішечки, але не дуже, я тобі скажу, Юр. Зовсім трішечки. А куди ж можна покласти поки що? А може не крий? Поки що, чи тимчасово? Тимчасово. О, це трошки завелика, але грає. Є приправи. Чи можеш ти щось розказати про ці приправи? Можу, я... Кім'ян, ні. Ні, оце, от як я забакаю. Чорнобривці. Нагадує чорнобривці, подивись. Не пам'ятаєш. Не пам'ятаю назву, але треба її кидати сюди. Воно солене, воно кисле, воно солодке. Ні, воно, це трава така, яка... Коли є аромат? Шафран. Ай, гарно. Шафран. Але згідний зі мною, що трошки схоже на наші чорнобривці, якщо так пощипати? Так, згідний, щось є.
Значить, ми даємо шафран. Пішов шафран туди. І що, що з цих всіх шести страв ти тільки з шести цих приправ тільки шафран даєш? Ні, я потім ще потім це піде в рис все. Угу. Воно потім там змішається, зустрінеться. А може, ну, Юра, також згорнути та й все туди, ні? Поняв. Не буде дуже добре, але я думаю, що нормально. Так. Ну от, цим мені подобається індійська кухня, тим, що в них є... Вони використовують величезну кількість приправ і просто кидають це все всередину, мішають. А вони на сухо їдять? І потім смачно виходить, нормально. На сухо їдять їх? На сухо? Тако. Їдять. Вони часом, в них там продаються в кіосках якісь такі пакетики, як в нас. Ну, в нас в кіосках продаються там... Як кубики, магі, типу такого? Щось, ну, якісь, я не знаю, як це пояснити. Це якісь продукти, які сушені, які вони просто гризуть. Угу. І потім в них типу, все зуби фіолетові якісь там, чи зелені. І здоровіші стають зуби, чи що? Але вони тоді сплять. Це, ну, це вживають водії автобусів, чи там... Щоб не спати. Ось, я його попробував один раз, чесно кажучи. У нас недобре, так? Смак жахливий. Ну, але відчуття? Ти все-таки ж попробував? Смак жахливий, але відчуття? Та я нічого не відчув. Нічого не відчув. Мабуть, треба народитись в Індії. Може, і так є. Добре. Так, рис у нас готується, решта смажиться. У нас є салат. Салат, в принципі, люди по-різному ріжуть салат. Так. Деякі його рвуть. Деякі ріжуть великими шматками. Так. Я більше люблю маленькими, тому що тоді воно краще перемішується. Угу. Згідно з тобою. Ти знаєш, я рване так само не люблю. Люблять люди і петрушку рвати, і окріп рвати. Я люблю в свою чергу порізати, так і ти тільки що це зробив. Мені це подобається. Перемішати це все так, щоб воно там... Трошки може пом'яти, щоб воно так... Нет, ніби. Ну, в принципі, пекінську китайську капусту її не треба сильно м'яти, тому що вона м'ягенька. А посередині? Це така наша українська капуста, вона тверда. Твердіше. Її треба трошки пом'яти. Ну, українська капуста – це борщ по-нашому. От. Нема борщу без капусти. Ну, поїхали далі. Помідори мають бути тільки такі маленькі, чи немає значення зовсім? Ну, в даному випадку вони є маленькі. Немає значення, звичайно, але ці краще. Зрозумів. Їх треба різати? Навпіл чи? Навпіл. Зрозуміло. Допомогти тобі? Думаю. Так, давай, трошки бери помідори. Я беру свою дощечку, спеціально вивчену дощечку, беру собі. Накину сюди трохи гриби. Можна. Отак от десь. Ти знаєш, до речі, це ж печериці. Я, правда, люблю не такі печериці вирішені в цьому, в духовці, в теплиці. А я пам'ятаю, був маленький, бабця принесла була з двору десь під акацією, знайшла, зірвала три гриба. Справжні печериці. Ти знаєш, зовсім інший смак. Ну так. Да. Власне, сирі дуже-дуже класно. Ну, я думаю, що в салаті вони зовсім не помішають і будуть тільки доречні. Чим заправляємо салати? Олією? Чи майонезом? Не майонез. Трошки олії, трошки соусу. Якогось того. Цезарь. Зрозумів. Він у нас є? Як він у нас є. Він у нас є. В нашому чарівному холодильнику все є. В вашому чарівному холодильнику він є. Десь має бути. Так, навпіл чи на чотири частини? Навпіл. Добре. Ось, потім сюди ще підуть ці горіхи, а я зараз поки що кину гриби. Так, до цвітної капусти і моркви, тому що вже час не настав. Сковорідку, давай. Юр, на якісь цікаві випадки були в Індії? Ви коли були там? Що там? Ну, для мене Індія – це країна, в якій тільки відбуваються, що цікаві випадки. Скажи мені, насамперед, летіти довго туди? Скільки годин? Ну, 1-6-7. Немало. Це без пересадки. Ви сідаєте на літак? Ну, я літав з Києва до Делі і з Москви в Бомбей. Є прямий рейс з Києва до Делі. Але Делі я не дуже люблю. Чому? Дуже велике місто і багато людей? Ну, Бомбей теж велике, але я Бомбей люблю набагато більше. Чим відрізняється Бомбей від Делі? Делі – це столиця і це такий адміністративний центр. Бомбей – це фінансовий центр. Він більш забезпечений, Делі дуже бідний, і через це ще він трошки мусульманський такий, і там є це протистояння, тому що Індія... Власне, багато... в Делі ти можеш, так? В Делі. Індія багато релігійна країна. Угу. Там і мусульмани, і християни, і, ну, найбільше всього індуїстів. А буди теж там, чи там буди? Будисти. Будистів дуже мало. 1%. Цікаво, я чомусь думав, що Індія – це є буди. Це індуїзм. Це все туди? Може, ще, я думаю. Добре, але це повністю все, так? Так.
Хоп! Отак помідорчик у нас на місці. Давай доріжу. Все. Хай буде. Цікаво. Скажи мені, а корова там священа, то там? Священа, так. І що, її не їдять? А в ядом взагалі не їдять? Не їдять. А в нас їдять стейки, класно. Більше що, корови там сплять на вулиці. Як собаки в нас. Як собаки. Вони буває таке, що бачиш, йдеш по делі, там лежать три корови, і в них на головах дві собаки, а в собаках на головах якісь ще птахи. Тобто вони так живуть такими. Ніхто не звертає уваги. Ти фотографував таке чи ні? Так, я багато. Для мене Індія це таке втілення мрії з дитинства, побачити якихось тварин, про яких я тільки читав книжки. Uh-huh. І, звичайно, тваринний світ Індії мене дуже цікаво і цікавить. І я маю багато відео знати про тваринний світ. Навіть є один відеокліп, який ми з моєю подругою зазняли. Змонтували на пісню одного англійського виконавця просто так для себе. Uh-huh. Там і мавпи, і слони, результат і верблюди. Вам подобається результат кінцевої роботи? Ну, ми так, ми для себе. Ми а знову ж таки, без режисера, як ти казав, що не дуже виходить, але в даному випадку ти розказуєш. Іноді просто, оскільки я музикант, мені подобається дивитись відео з якимось музичним супроводом. Uh-huh. І якщо є вже відео готове, uh-huh, то мені подобається підбирати музику. Я згідний. Яка немає артикуляції, ти можеш любу музику підкласти. Да. І тоді це цікавіше дивитись. Згідний з тобою. Цікаво було б це побачити. Можливо. Може колись побачимо. Колись може і побачимо, так. До речі, різати? Дуже вчасно. І міленько, так чи ні? Квадратиками, як різати? Міленько. Спробуємо. А можна терочку попросити? Сміло. Зараз я її трошечки я якраз за цей час натру. Сир, напевно, що? Сир чеддер. Чисто. Майже. Морква не помішає. Вода так само. Хоп! Окей. Так, у нас сир думаю, якийсь має бути. Якийсь спеціальний? Жовтий чеддер. Угу. Зручно тобі так на вісу, як кажуть. Я якраз так і зручно, треба. Тому що я бачу, угу, скільки там треба і чи достатньо. Угу. Авокадо сюди. І цю частину, і другу половинку так само, так? Так. Ну, я пізніше доріжу. Нам треба, ти казав, промити рис, так? Угу. Треба з першого поставити. Клади прямо туди, напевно, що. Я так думаю. Чи що, чи як. Ну, пробуємо. Так. Чітко треба воду вилити, бо ми ж не заліземо. Може його притримати чимось? Хоп. Голими руками в гарячу воду. Логічно. Все нормально. Логічно. Тепер. Тепер ми дістаємо рис. А може залиємо просто в воду туди, в каструльку? Треба просто вилити повністю цю воду. Добре. Бачите, цікаво як? Не просто зварити рис, а звелити ще воду потрібно. І туди налити нової, свіжої. Ні, я думаю, краще. Розрізати? Просто ну, Юра. Облити. Юра мені нічого не хоче казати, просто сам все робить. Облити ці два пакетики водою? Так. То може в каструлі краще? Навіщо? Щоб ти руки собі не опік. Ясно. Для цього пакетики існують, щоб можна було тримати і не опік. Тримати, так. Не опікти собі руки. Просто ми зливаємо все в крахмаль, який лишився в рисі. Угу. Він не є корисним? Ну, я не знаю, чесно кажучи, наскільки він корисний чи не корисний. Просто естетично краще рис виглядає, коли він чистий. Промитий. Згідний, я з тобою абсолютно згідний. Смачніше. Добре. А розрізати нам треба ці пакетики чи ні? Розрізати треба. Наприклад, давай це зробимо. Але спершу нам треба каструля. Готувати цю каструлю для того, щоб тут змішати рис. Треба це виключати. Виключаємо. Пробуємо все виключати. Оп! Так, що у нас тут? Може помішай? Може долити щось, води чи олії? Чи чогось треба долити? Все нормально. Класно. Скажу вам, пахне дуже гарно, до речі. Сьогодні будемо їсти смачну страву. Не трошки постоїть. На цей час ми... Так, я в свою чергу з твого дозволу доріжу авокадо. Підготуємо всі. А ти підготуєш інгредієнти, так? Що тобі треба, ніж? Я забрав твій ніж? Ні. Я допомагаю тобі різати авокадо. Все. Тепер ми розриваємо ці пакетики і висипаємо все назад в каструлю. Тому що перед тим, як розкидати туди, в пательню, треба його наситити приправами. Вже в кінці. А може каструля має бути не на вогні, вне вогня? Ні, в каструлі має бути холодно. Просто збоку, я розумію.
Ні, тут мусор неправильно. І коли вже рис готовий, тоді треба буде кинути яйця в пательню. Як тільки вони підсмажаться, відразу кидаємо рис. Так. Яйця курячі, так? Так. Яйця курячі ми кидаємо в пательню. Коли? Туди до цієї капусти, до моркви? Так. Да. Класно. Яйця в нас є в нашому спеціально вивченому холодильнику, в якому є все, що би не забажала наша так, душа. Так, право у нас тут. По великому рахунку. Якщо чогось немає, то ми обов'язково туди це покладемо. Юр, я накидав. Щоб я попросив сіль. Сіль даю. В салат чи тобі дати? Мені. Yes. Тому що я право сіль не в воду кидаю, а вже це кінь сіль. Перець не треба? Перець не треба. Сіль. Любиш більш солене чи менше солене? Таке любиш? Не люблю сильно солене. Я так само не люблю, добре. Ну, тепер ми тут все це розмішуємо. Подавати вже яйця чи ні? Угу. Наш спеціально вивчений холодильник має в собі не тільки мандарини і апельсини, а і яйця. Зараз настає момент, коли... Яйця курячі. Коли з'являються яйця, процес, я маю стояти біля пательні весь час, тому що трошки кудись відійдеш, хтось позвонить, хтось там якась... Хтось здоровиться. Привіт, Юра, ти так... Все пропало. Здорово, все пропало. Я поняв. Значить... Треба створити місце для яєць. Розгребти чуть-чуть. Так. Так, я в мусор понесу пізніше. Всі чотири? Всі чотири. До речі, просто. Це зайве. Так? Але так само, ця штучка корисна, кажуть. Кальцій. Так би мовити. Ми так. Вийшли на фінішну пряму. Ми виходимо помаленьку на фінішну пряму. На. О. Так, ми виходимо помаленьку на фінішну пряму, але я бачу, що в нас ще є. А перцю ми не перчимо, нічого не робимо з перцем. Я не любиш. Карі достатньо. Там є, в цьому є приправа. Приправа в нас є і перець, і все в нас є. Яйця в нас мають бути. Ага, щоб ти казав, не пропустити щось. Тобто їх так калашматити не треба. Поки що потім в кінці. Я сподіваюся, ви записуєте все, що ми робимо, тому що однозначно ви за нами не встигнете. Тому що Юра сьогодні творить індійську кухню, щось таке цікаве. Рис, гриби, цвітна капуста, морква. І так далі. І так. Юра, але пахне класно, скажи. Зараз все буде краще. А ну, давай. Щось допомогти. Може тобі дати цю рукавичку якусь, ні? Ні, все в порядку. Все береться голими руками. Так, естетично забираємо. І почнемо все мішати. Забираємо, починаємо мішати, супер. В салат що налити, Юр? Зараз... На фінішній прямій. Там має бути десь соус. В нашому... Цезарь. В нашому холодильнику. В вашому холодильнику, так. І олії, трошки, зовсім трошки олії. Так, значить, виливаємо в салат олію, трошки. Угу. Так. Трошки виливаємо олію. Так, в тебе все готове? Да. Круто. До речі, не пройшло і кілька хвилин буквально, як наш обід, чи вечеря, чи сніданок, хай буде так, є готова. Юрчик, перемішай, будь ласка, бо я не вмію це зробити так якісно, як ти. Тим більше, що сьогодні в мене в гостях ти. Це дуже приємно. Отже, цікаво, а чим ти заливаєш цю штучку? Майонез? Ні, якась. Соус Цезарь. Соус Цезарь. Який продається в магазинах, але не у всяких. Зрозуміло. Ну, це якийсь соус на основі майонезу, але краще його багато не наливати, щоб він трошки... А може трошечки... А, олію я вже давав. До речі, я давав олію. Тепер Юра долив туди соусу Цезарь. І я думаю, що цей салат мав би бути... Мав би бути непогано, має бути непоганий. Значить так, салат я не дозволю собі перекладати в іншу миску чи в іншу якусь посудину. От, а рис, все-таки, Юра, попрошу тебе. Давай ми сідаємо накладемо, прямо причому лопаткою. Візьми, будь ласка. Угу. Наклади так трошки. Решта залишиться в сковорідці. Хоп.
Салатик ми переносимо на наш імпровізований стіл сюди. От, а ще один імпровізований стіл сюди. Кладемо шикарну страву. Я в свій час дістаю видельця. Так. Ну от, помаленьку ми підійшли до нашого логічного завершення. Юрчик, прошу тебе стати зліва, якщо можна. Я буду справа, бо я буду їсти салат. Юра, будеш ти рис, а ми будемо пізніше мінятися місцями. Мені залишається тільки подякувати, Юрчик, тобі, за те, що ти був у нас в гостях. У нас в гостях був Юра Хусточка, Aesthetic Education, і мені дуже приємно побачитися було з цим чоловіком, через те, що досить давно знаю його як хорошого музиканта, як хорошу людину. Добру, це відчув, енергетика хороша і так далі. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, успіхів в коханні, добра і Господнього благословення. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Дай Боже!